Епідситуація із захворюваністю на COVID-19 в Ізмаїлі вкрай важка. Щодня фіксують від 4 до 6 смертей. Таку заяву в ході брифінгу 1 квітня зробив міський голова Андрій Абрамченко. І це не жарти. Якщо в октябрі у нас було 1500 жителів Ізмаїла з підтвердженим ПЦР-аналізом положительним на COVID-19, но больних было в тяжелом состоянии не больше 30, которые требовали госпитализации. То сегодня 712 больных с подтвержденным COVID-19, больных, требующих госпитализации, 71. Виріс і відсоток важких хворих одразу на 10%. Через різкий стрибок палати інтенсивної терапії та реанімації у всіх лікарнях Ізмаїла повністю зайняті. На 6 ліжкомість в Дунайській обласній лікарні є всього лише 5 працюючих апаратів штучної вентиляції легень. Всі вони вже зайняті. Наразі на території лікарні швидкими темпами йде будівництво додаткової кисневої станції, яка забезпечить додаткове постачання киснем. Тоді лікарі зможуть підключити більше апаратів ШВЛ і збільшити дозу кисню тим хворим, які перебувають під кисневими масками. Ще є у нас в запасі ще 6. Ми зможемо їх підключити з 10 тільки апреля, коли запустимо кислородну станцію дополнительно. Я хочу напомнити, що для того, щоб не тяжеліли ті, хто знаходиться в лікарні, вони повинні знаходитися на масках кислородних. І то приходиться ставити концентратори в палати на 2 підключення, для того, щоб компенсувати нехватку кислорода. Трагічність всієї ситуації полягає в тому, що всі ті, хто перебуває на ШВЛ зараз, будуть там знаходитися, поки це потрібно, каже мер. Людина або одужає, або ні. І сьогодні вже 6 чоловік требують підключення КВЛ, але вони не можуть бути підключені. І вони тяжеліють. Ми не можемо людей відключити з апарату ІВЛ. І ніколи цього не зробимо. Але тяжеліють ті, хто повинні бути підключені, которые находятся на масках. Сатурация падает. Сегодня у многих сатурация 88 с учетом концентратора, с учетом маски. Немає вільних місць і в інфекційному відділенні, тому міська влада була змушена просити обласне керівництво обмежити потік пацієнтів в Ізмаїл з інших населених пунктів. Я зазвонювався з Сергієм Верховичем Гриневецьким. З вчорашнього дня к нам не направляють жителі Болградського району. Ну, даже один есть Одесса. Позавчера ночью женщина просто привезла умирающую мать и завезла ее в больницу. Говорит, все, я ее назад не повезу, сорцизм. Как бы ситуация сложная. Особливість третьої хвилі полягає в тому, що тяжкість і ураження легень настає дуже швидко, в незалежності від того, висока чи низька температура. Якщо не своєчасно надати медичну допомогу, сатурація одразу починає падати. Тяжеліють дуже швидко. От буквально я уговорював, пожалуйста, поки є місця, поки були місця, пожалуйста, їдьте в лікарню. Ні, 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 все буде нормально, я вдома. Пол третьої ночі дзвонок. Сатурация 86. За полночь. 92-86. А 86 сатурация – это 50% поражения легких. Міський голова закликав ізмальчан дотримуватися елементарних правил захисту від інфекцій, носити маски, мити руки і провітрювати приміщення. За недотримання протиепідемічних правил передбачена адміністративна відповідальність і цілком реальні штрафи. Поки що жорсткий локдаун в Ізмаїлі введений не буде. Введених в місті обмежувальних заходів цілком достатньо, вважає очільник міста. Головне, щоб вони виконувалися населенням. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.